Українська тема цілий тиждень у топ-новинах американських медіа. Відомий журналіст-розслідувач Джон Соломон став ньюзмейкером і для США, і для України. Уперше публічно написав про спробу команди спецпрокурора Мюллера отримати компромат на Дональда Трампа, намагаючись домовитись із командою захисту бізнесмена Дмитра Фірташа. Ми розшукали Соломона у Сполучених Штатах, аби почути про все із перших вуст. Джон Соломон в журналістиці 30 років, а в його біографії і робота в Associated Press, і у Washington Post, де він спеціалізувався на журналістських розслідуваннях, тепер він віце-президент в газеті The Hill. Про нього кажуть, якщо Соломон береться за тему, вчепиться вже так, що не випустить, поки не знайде приховані факти. Сьогоднішня історія щодо команди Мюллера саме з таких. Джона Соломона зараз на перебій запрошують в ефіри найвпливовіші ЗМІ Сполучених Штатів. І все тому, що він уперше розкупав. Заступник спецпрокурора Ендрю Вайсман пропонував скасувати кримінальні обвинувачення, які українському бізнесмену Дмитру Фірташу висунули у Сполучених Штатах в обмін на свідчення проти президента Америки. Схоже, команда Мюллера зрозуміла, що досьє з тіла не таке вже й серйозне, і треба ще хоч щось знайти. Тож вони зробили спробу змусити пана Фірташа піти на угоду зі слідством. Ендрю Вайсман запропонував дати свідчення, але у пана Фірташа і не було такої інформації, і він відмовився щось надавати, бо не мав того, що вони хотіли. Чому в Америці така увага зараз до цього? Бо ми бачимо, що команда Мюллера із самого початку розуміла слабкість цієї справи і почала вимагати, щоб з'явився якийсь зірковий свідок і приніс їм докази. Соломон каже, таким зірковим свідком, за задумом слідчої групи, і мав стати Фірташ. Але їхні спроби домовитися провалилися. Що ж стосується американських звинувачень проти самого бізнесмена, Джон Соломон в рамках свого розслідування вивчав і їх. І каже, докази американського Мін'юсту розсипаються. Два головні свідки, покази яких надав американський Мін'юст, відмовляються від своїх свідчень. Кажуть, не можуть підтвердити цих слів, адже свідчили 2012 року під тиском. Департамент юстиції погрожував їм депортацією або тим, що вони не зможуть повернутися додому. А щодо документа, покладеного в основу справи про екстрадицію пана Фірташа до США, та який американський уряд надіслав в австрійський суд, то я дізнався, що він взагалі не належить компанії пана Фірташа. Його склала консалтингова компанія «Маккензі», і це були гіпотетичні міркування, як вести бізнес в Україні, але вони не стосувалися справи, і «Маккензі» сама про це зараз каже. Журналіст зізнається, має відчуття, що це тільки початок. Втручання у президентські вибори в Америці продовжить розслідувати, але тепер під іншим кутом. Мюллер сказав, я це не досліджував, але інша частина Мін'юсту розслідує це просто зараз. І це перше підтвердження того, що американський департамент юстиції зараз вивчає можливість того, що це Росія підгодовувала Крістофера Стіла та його досьє, підштовхнула дати його Хіларі Клінтон та спробувати вплинути на президентські вибори, щоб зменшити шанси Дональда Трампа. А ще Соломон прогнозує, українська тема ще довго залишатиметься на перших сторінках. Зокрема, і через знайдені ним факти того, як українські дипломати і урядовці під час минулих виборів грали на боці Клінтон. Я зміг отримати нову інформацію і фактично отримав підтвердження, що до українського посольства в Вашингтоні навесні 2017 року зверталася жінка на ім'я Олександра Халупа, співробітниця Національного демократичного комітету. І питала їх, чи є у вас хоч як якийсь бруд на Трампа. Чи може поділитися цим український уряд? Може ви знайдете якийсь компромат, або коли президент Порошенко прийде до США, ми зробимо так, що він скаже щось негативне про Манафорта і Трампа. І взагалі було набагато ширше втручання в американські вибори саме з України, ніж навіть ми вже знайшли. І думаю, це якраз і стане частиною офіційного розслідування, яке зараз починається. А поки про розслідування офіційне відомо небагато, в рамках розслідування журналістського Джон Соломон зараз судиться із Держдепартаментом США. Намагається отримати всі записи про контакти американського посольства у Києві із Джо Байденом та його представниками. І якщо Держдеп за рішенням суду відкриє архіви, це стане ще однією сенсацією, про яку знов говоритимуть на всіх телеканалах, як зараз про справу Мюллера. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».